19 лютого 2014 року – страшний день для Хмельницького. Тоді під приміщенням СБУ було вбито двох людей – Людмилу Шеремет, відомого в місті лікаря-гінеколога, та 21-річного Дмитра Пагора. Тоді ж було важко поранено аж 8 куль у нозі студента 4-го курсу Університету Україна 24-річного Олега Топольницького. Виховала його для того, щоб він любив Україну. І я сама така і любив Україну. Я вже тоді казала, що Боже, чого я це зробила? Чого я цим провела до інвалідності його? Я сама і через те, що я із-за любові всього. І він ходив разом зі мною. На Майдан у нас у Хмельницькому він їздив не тільки у Хмельницький, у Київ тікав з мене сам. В Київ сам, це дитина мала, цим у інститут вже ходив, цим у Київ я ходила до директора інституту. Він, сесія в нього була, щоб він з ним поговорив. Щоб він не їздив, не ходив на Майдан, щоб він кінчив, а як кінчиш, то тоді вже. Ми пішли туди до директора, ми сіли обоє, він з ним поговорив. І він, що думаєте, він послухав його, але не поїхав у Київ, тут ходив. Це під час другого Майдану? Так. Да. Він вперед, а я за ним. Він вперед, а я за ним. Всюди я ходила за ним, я боялася за цей. За його життя боялася. Він тікав із дому, я за ним. Ми прийшли по вулиці, чуємо, іде колона. Він мене лишає бігом біжить до тої колони. А це колона на цьому була, на Майдані у нас. І її вже другий раз привів. Голова наш теперішній. Сімчишин. Сімчишин там. І привів цю колону. Він не був там, ми ще з дому вийшли, і він підбіг туди, і прибіг, і став в центрі, як на площадку виходити, і там став уже і слухає. А чого? Вони повинні були пустити людей, бо ж там сім автомашин вивезли при нас з Гручатки. Люди. Сімчишин привів для того людей, щоб заставити оцього Януковича ставленника, щоб вивезти цю Гручатку звідти. Вони не відкривали двері. Вони не відкривали, і цей стояв прямо на верхній площадці. І я теж стояла там на верхній площадці, теж. Я тільки з боку так стояла, сам з боку. А вони стріляли з цього боку, а я там з боку стояла, на цій площадці. А він тікає, від мене тікає і біжить туди, біжить і з боку. Ото вікно. Вони не розбивали, вони не пускали, розбили це вікно. Двоє чоловік зайшли, а він третій був, взяв палку, хтось йому цим палку дав, і оббивав із вікон скло, що було. Тут оббив, все вже не було скла, можна було сюди-туди ходити. Можна там. Було перескочити. Він прийшов туди. І тільки туди прийшов, і там його бух, і все. Його витягнули пошмаргом, так витягнули. Я підійшла і зняла з нього, а це був лютий місяць. Він був у такому, він є в мене той довгий-довгий шарф. Я його зняла, той шарф, і наложила йому жгути. Тут же 8 ран. Наложила жгут йому, таке кровотечення було. Крові повно було. І звідти. Вивів він начальник СБУ, ну він невисокий такий був, отакий як я, такий, бо я його так взяла за шиворот, отак, і так трусила його, отак трусила, і казала йому, я йому сказала, я вас вбила, що ви наробили?
І кажу йому: «Олег, що ти не робив?» А він каже: «Бабусю, а хто?» Так і сказав, це його слова. «Бабусю, а хто, як не ми?» Ну, він не студент. Це там під СБУ, коли поранений. Так. Через 7 днів Олега разом ще з двома пораненими відправили на лікування до Чехії. Рахуючи від коліна і до стопи, 7 куль. А над коліном в стегні ще одна куля. 8. Зі стегна витягали кулю. І там розтрощена в стегні кістка. На тому місці, де була куля, там титанові пластини. Наверху зовсім кістка розтроєна. І потім мене відправили... Стегно. Мене відправили у Чехію на 2 роки. 2 роки я лікувався там. А ногу, я так зрозуміла, відрізали. Тут, так, в Хмельницькому чи в Чехії? В Чехії ампутували ногу. А чого? Що вони вирішили? Чого так зробили? Гангрена кидалася. Вже починалася гангрена, якщо це загрожувало тим, якщо не відрізати пів ноги, то гангрена би перейшла б на цілу ногу і прийшлося б цілу ногу відрізувати зі стегном. Тут у Хмельницькому я носила лікарту і пив, і тут не було. 7 днів не було. Поїхав там, а там почалося. Через якби його не забирали, то він би тут вилічився. А хто помагав коштами на лікування в Чехії? Чехія безплатно? Безкоштовно. Безкоштовно, так. Чехія за свій рахунок лікувала. Ага. І коштей дали без того. Протез, все. Допомагали Олегу і хмельницькі волонтери, і навіть зовсім сторонні люди. Тут жінка біля мене і каже: «А кого ви шукаєте?» Я кажу: «Та от сирота поранений біля СБУ». А вона каже: «Може, це ви мого внука шукаєте?» Ми вже обмінялись телефонами, вже я бачила сильну жінку, але в той момент дуже розгублену. І, звичайно, було і шкода, і дуже хотілося допомогти, підтримати. Що я старалася робити в ці дні. І ось постала проблема, що Олега відправляють в Чехію. На той час у нього була одна єдина куртка, були джинси порізані, вдягнути вже не можна. Хоча його лежачу відправляли, але ми надіялися, що він швидко повернеться з Чехії, і треба йому передягнутися. І от я сказала: «Добре, я кажу, найду куртку, найду одяг». Йшла з Майдану і думала, як це зробити. Що могла, сама одяг придумала, а потім взяла торбу. Ходила в дитячому світі, в торговому центрі, я там працюю, і пішла до по поверхах, до продавців, до власників, і кажу: «Ось така ситуація, давайте зберемо цю дитину в Чехію, бо він майже сирота, бабуся опікується, також немає, навіть немає куртки». І ви знаєте, вперше побачила, як просто люди нові речі клали мені в торби, хто не міг, клав гроші. Ми зібрали цю дитину настільки швидко, від А до Б називається, все. І нові майки, і футболки, і одяг, і навіть всі косметичні... І носки, і труси, і все. Да, особистої гігієни, все-все, такі 2 великих пакети. І плюс гроші для того, бо в нього не було мобілки. Мобілка була прострілена, коротше, мобілки в нього не було. Хочу обов'язково сказати про той факт, нагадався мені. Коли дозвонилася мені жінка, представилася, що вона з Тернопільської області, і каже, що моя донька працює в Португалії. І в Португалії побачила інформацію про те, що з Хмельницького відправили в Чехію хлопців поранених. І вона, десь вони дізналися, що я наче вже як опікуюся з Олегом, то хотіла б знати координати, його прізвище, ім'я, і хто він, і що там. Бо тої жінки, яка в Португалії працює, син працює в Чехії. І ви знаєте, отакими всякими ниточками. А вчора і приходив до нього. Так, прийшов цей син до Олега, і дуже приємно, що він подарував ноутбук, потім волонтери подарували телефон, потім волонтери постійно приходили, і одяг, і відвідували, вчили чеської мови. І це було дуже тепло і приємно до цього часу. Це зміст життя. Олег для бабусі, для дідуся – це великий приклад для інших дідусів і бабусів, і взагалі для всіх родин, як треба тісно, як тепло треба любити своїх внуків і своїх рідних. Бо якщо б не оці люди, я не знаю, що б могло бути з Олегом. Скільки біди, скільки бездомних, скільки біди на вулиці. І в той же час бабуся і Олег – це така гарна, приємна пара, коли один за одного горою стоять. В якому році я була в тебе?
Я в Чехії була, в лікарні. Так. От я хотіла сказати, що бабуся, я відмовляла по-всякому, казала, не їдьте, бо ви вже вік. Але вона каже, ні, я мушу, я повинна їхати в Чехію до Олега. Восени 2014-го. 14-го восени було. Ми разом написали, який одяг маємо взяти, зібрала, одягнула і відправили в Чехію. Хвилююся, як вона добереться, мови не знає, вже в віці, звичайно, важко. Але приїхала щаслива, радісна, побачила свою дорогу кровинку, свого рідного внука. І була дуже, звичайно, щаслива і задоволена. І здивування було Олега, що бабуся в вогонь і воду, як кажуть, да, народі, і в Чехію добралась. Не знайшла його в госпіталі, а знайшла його тоді в санаторії. Санаторії. І це все пішки з чемоданом, правда, на колесах, да, через Прагу майже всю. Але незважаючи на старання медиків і підтримку небайдужих людей, ногу, на жаль, врятувати не вдалося. І там через скільки днів почалась гангрена? Через, я знаю, коли тобі відрізали ногу? Де? Відрізували ногу в травні місяці. О, травні аж. А тут не було, я йому носила, і то не пускали, і вам, ви ж зі мною цю не пускали. Я під видом компоту носила йому оце медунку, лікарство таке. Але така інфекція. То був не перший випадок, коли Марія Іллівна рятувала онука. Вперше це було одразу ж після його народження, коли мати відмовилася його годувати. Він у мене з 2 місяців. Я з ним весь час, я його всім, ну, викормлювала все, тому що вона із роддому вийшла. І моментально в той же день привела на ці доповнительне кормлення, не давала грудь. Він був весь час у нас, і коли вона його дала в допоміжну школу, не хотіла дивитися за ним. Він запоминав все, я читав, він вже читав, 4,5 роки вже читав. І вони мені сказали, заберіть його. Ще в садику був, він вів програму, співав. Я його водила у музикальну школу, палац піонерів. Він там на піаніно вміє грати. Все я робила, вона відказалася від дитини і все. Вдруге бабуся врятувала онуку очі, хоч мало хто вірив, що це можливо, оскільки йому ставили діагноз рак очей. У нього було сім колобоми, були опухолі сім нервів очних колобоми. Олега? Да. Це коли він маленький був? У обох очах було, да. Колобоми, рак очей був. І це, що кіт врятував, і оця травичка, все? Не лікарі? І це, да. Не да. Лікарі? Ні. У мене раніше був зір дуже кепський. На праве око було мінус 13, на ліве мінус 5. А стало так після лікування кота, бо коти дуже, дуже добрі лікарі, коти. Після кота стало на праве око мінус 5, а на ліве мінус 1. А як він лікував? Спершу на живіт мені сідав, я його гладив, а коли він спав, коли я спав, то він сідав мені на голову і всю енергію погану він забрав на себе. Всю сліпоту на себе забрав і сам осліп. А тепер ми не знаємо, не були у цьому. Так йому покращило, що він очки не носить, без очків. У нього світ. А перший признак опухолей цих. Злоякісна пухлина світ. Світилися ночі. Світилися очі, як в кота. Очі, як у кота. У нього світилися оба очі. Да. Маленько? Да. Турбувалася Марія Іллівна про Олега і тоді, коли він вчився у школі, і навіть тоді, коли вступив до вузу. Вчилася
і спеціальні книги купляла, де тільки великими буквами написано, щоб він не напрягав зор. І вчила з ним, коли азбуку, коли це, все на великих буквах. Я спеціальну літературу брала для того, щоб він не напрягав зір свій. 11 балів. Угу. 11 балів закінчив. І тоді прийшов, поступив тут, поступати. Я з ним разом брала бібліотечні книги. Підчеркував, він як буде багато довго чекати, довго, і червоніють очі, устають очі. А для того, щоб йому не уставали ці очі, я сідала за цю літературу і підчеркувала олівцем простим. І щоб він читав тільки то, що олівцем написано, іменно то. І він то почитував, і основне, ну, заключення основне, і він так уже міг відповідати, і відповідав. Да. Олег як приїхав, приїхав 29 березня. Якого року? Минулого. 16-го року. І зразу у квітні здав сесію. Це який курс? П'ятий. П'ятий вже? У квітні. Квітні цього року закінчив.